На гастролях у Петербурзі українська трупа Кропивницького мала неймовірний успіх у глядача. Українські актори дістають схвалення і самого царя Олександра III. Скориставшись його прихильністю, вони звертаються з проханням переглянути справу Карпенка-Карого. Невдовзі після гастролей, 15 квітня 1887 року, до Новочеркаська приходить довгоочікуваний лист. 2 роки заслання, що залишилися, Івану Карповичу дозволили провести на хуторі. У день, коли на хутір мало повернутися нове подружжя, Карпо Адамович готував онуків. «Сьогодні приїжджає ваш батько з матір'ю. Тепер за вашу неслухняність будете мати синці кругом». Перед самим приїздом хлопчики побилися. І в одного з них вискочила велика гуля. «Як же я тепер до мачухи вийду?» «Та не хвилюйся ти так, зараз ми тобі твою гулю назад вб'ємо», – заспокоїв його брат. Коли Софія зійшла з брички на землю, то не знала, як себе поводити. Побачила степ, посеред нього голу хату і дітей у бур'яні з побитими лобами. До того ж, Карпо Адамович не надто привітно зустрів сина. Спочатку мовчав, потім вибухнув як вулкан. Почав дорікати синові за все – за любов до театру, за заслання, через яке старому довелося самотужки доглядати дітей та господарство. Висловивши усі свої дорікання, Карпо Адамович заспокоївся. Звичайно, побачивши навкруги повний розлад, почувши сварки Карпа Адамовича, Софія зовсім розгубилася. Помітив це Іван Карпович, підійшов, обійняв та сказав: «Софія, чого нам сумувати? Твої руки і мої руки. Краса землі – то людська праця». І стали впорядковувати хутір. На честь першої дружини Іван Карпович назвав хутір Надією. З Асканії Нове Софія привезла фруктові дерева, і посеред степу зацвів сад. Завели звичай – кожен гість повинен був проводити 3 години біля землі, а усі корифеї театру посадили дуби на хуторі. Під час перебування на хуторі Іван Карпенко-Карий не переставав цікавитися театром. У 1889 році він дістає дозвіл виїжджати з хутора і одразу вирушає до свого рідного театру у трупу братів Панаса Саксаганського та Миколи Садовського. Протягом 6 років у актора не було сценічної практики, і це далося в знаки. На першій після довгої перерви в виставі у Івана Карповича захрип голос. До того ж було помітно його надмірне хвилювання. Ця невдача і реакція на неї товаришів сильно засмутила Карпенка-Карого. На щастя, акторові дуже швидко вдалося відновитися. У 1889 році відбувся розкол, внаслідок якого утворилося 2 трупи. Перша під керівництвом Миколи Садовського, другу очолив брат Панас Саксаганський. До неї і перейшов Іван Карпович. Разом із братом він заправляв трупою, вимагав суворого порядку та дисципліни. Разом із чоловіком до трупи потрапила і Софія Віталіївна. Колишня хористка стала однією з провідних драматичних актрис колективу. У цей час трупа Саксаганського була не в зеніті слави. Першою причиною було те, що на той час колектив складався із людей, які мали різні погляди на функції та завдання театру. Організувавши в 1890 році трупу, ми не сподівались, що вона, поборовши усі перепони, могла дорівнятися до існуючих 3 труп з крупними іменами Садовського і Заньковецького, Кропивницького, Старицького. І перші кроки наші по тернистому шляху завоювали ім'я серед імен уже прославлених. Ми охоче приєднались би до одної із існуючих уже труп, розпустивши свою. Але дякуючи любові до діла нашого, терпіння і невідступної енергії, ми не падали духом навіть в самі тяжкі хвилини. Існування новоутвореної трупи було непростим, адже практично все треба було починати спочатку. І хоча серед публіки колектив мав чималий успіх, діяльність її була далеко не безхмарною. Постійні втручання поліції перешкоджали вільній творчості.
Великі збитки понесла трупа і через погодні умови під час театрального сезону у Вільно. Через постійні зливи на виставах сиділо по 2-3 глядача. До того ж, вологе повітря позначилось на здоров'ї акторів. Сильно захворів Панас Саксаганський. Ледь стояв на ногах Іван Карпенко-Карий. У цей театральний сезон він посивів. Нове лихо чекало на трупу у Катеринославі. Було так, що грали Наталку Полтавку. Несподівано у театрі зайнялася пожежа. За лічені хвилини актори втратили все – костюми, книги, декорації, особисті речі. На силу врятувалися самі. У глибокому смутку просидів колектив тиждень без роботи, а тоді знову все почали спочатку. Коні, пароплави, поїзди, холоди та завірюхи. У цій круговерті Іван Карпович знайшов своє щастя. Завершивши театральний сезон, актори роз'їжджалися на відпочинок, а Карпенко-Карий повертався на хутір Надія та брався за перо. У своїй письменницькій діяльності він завжди був собою незадоволений. І коли на його п'єсу виходила схвальна рецензія, а публіка була у захопленні від побаченого, Іван Карпович з подивом питався у Софії Віталіївни: «І що вони в ній побачили?» З 27 лютого сиджу безвиїзно на хуторі і день і ніч пишу. Праці ще немало над виправкою стилю. А разом з тим трапляються такі сцени, котрі не задовольняють, то приходиться їх наново писати. Я тепер став дуже вимогливим до себе, і через те мене мало задовольняє всяка річ, написана мною. Напружена праця та важка доля позначились на здоров'ї Івана Карповича. У 1904 році він пише до свого сина: «У мене сильно болить ліва частина спини та крижі. Та так сильно, що поки розійдуся зранку, одна мука». А з кожним днем здоров'я Карпенка-Карого слабшало. Лікарями було виставлено діагноз – рак селезінки. Незважаючи на хворобу та постійний біль, Іван Карпович і чути не хотів про те, аби лишити сцену. У муках він виконував складні та відповідальні ролі. Ані дружина Софія Віталіївна, ані брат Панас Карпович не могли вплинути на нього. Любі мої кохані діти, сили мої мене зрадили, і от ми вирішили з мамою покинути театр серед сезону. З цього видно, як мені тяжко, коли я мушу покидати любиме діло в розгарі сезону. Що робить? Виникає питання, де нам жити. В Києві буде дорого коштувати. Нарешті все-таки схиляюся до мислі осісти в хуторі. Обрахуйте там на місці, як це зробити, щоб усім нам було добре. Прибудування зробити неодмінно треба, щоб кожний, навіть сімейний мешканець, був цілком автономний. Ох, який би я був радий, щоб мені діждати цієї будови і побачити, як цей величезний вулик буде густий від бджілок. Та Бог милостив, може, й діжду. У січні 1907 року Іван Карпенко-Карий грав у місті Умані, де він зіграв свою останню виставу, бо лікарі вимагали негайно їхати до Криму, а ще краще до Берліну на лікування. Іван Карпович обрав Крим. Софія Віталіївна згадує, як вони виходили на порожню набережну Ялти, більше сиділи, бо в її чоловіка вже не було сил ходити. Замість сонячного Криму, що мав повернути Карпенка-Карого до життя, він побачив, як у чорних кипарисах чайки кричали жалібним криком, і вся Ялта нагадувала великий цвинтар. Весна того року була холодною. Коли ж засяяло сонце і все навколо почало прокидатися, Іван Карпович вже не міг радіти цій красі. 26 липня 1907 року Іван Карпович з хутора Надія пише до брата Панаса Саксаганського: «Любий мій брате Панасе, ох, брате, як мені тяжко терпіти хворобу, одному Богу відомо. Та ти своїм рідним серцем це почуваєш. Спасибі тобі за твої рідні листи. Написав у Берлін у клініку Боаза. Постройка подвигається, але і гроші як крізь пальці течуть. Воно зразу здається, що це лишнє, але
жить у руїнах тяжко. Коштуватиме більше 3000. Ліса на 1300 карбованців дали у борг, а без здоров'я виплатю. Як би я хотів тебе, любий, побачити. Урожай неважний. Будь здоров. Як от беру відомість, що Боазу в Берліні поїду. Якщо у мене рак, то операцію робити не буду. Все одно помирати треба. Твій всім серцем Іван. На думку лікарів, вже і Берлін не міг допомогти хворому. Далека подорож ще більше виснажила б його. Та Іван Карпович не бажав полишати надію. У Берліні хворому ставало дедалі гірше. Єдине, чого бажав Карпенко-Карий – померти в Україні. Софія Віталіївна весь час була поруч, і коли Іван Карпович приходив до пам'яті, єдине, про що він її просив – це відвести його тіло на хутір. 2 вересня 1907 року Івана Карповича Тобілевича не стало. Усе скінчилося, згадує страшну мить його дружина. Слова надто безсилі, щоб виявити весь трагізм того моменту. І я залишаю для себе ці страшні подробиці останньої хвилини, що таять у собі якусь грізну, таємничу силу, якусь страшну загадку. Протягом цілого тижня вона їхала з Берліна до хутора. На станції, куди прибув потяг з тілом Івана Карпенка-Карого, зібралися старі, молоді та діти. Труну на килимах та ряднах повезли польовими дорогами, заквічені червоними стрічками воли. За цим неспішним та незвичним катафалком ішов нескінченний потік людей. Поховали Івана Карповича Тобілевича неподалік від хутора Надія, на Карлюжинському кладовищі поруч з могилою батька. На хресті, що стояв колись над могилою, були написані такі слова: «Люди вмирають, ідеї вічні. Серце твоє, налите правдою та любов'ю до темного рідного люду, полягло поміж ним, а дух величний твій витатиме над ним вовіки». Чим він був для України, для розвитку її громадського і духовного життя, це відчуває кожен, хто бачив його на сцені чи хто читав його твори. Він був одним із батьків новочасного українського театру, визначним артистом та притім великим драматургом, якому рівного немає наша література. Так написав про нього Іван Франко. Софія Віталіївна пережила Івана Карповича на 46 років і померла у 93-річному віці. Вона залишила спогади про життя свого чоловіка, про його відданість театру, які були надруковані після її смерті.